Привіт всім, сьогодні ми поговоримо про портативний акумулятор під назвою Xiaomi Powerbank. Існує всього три варіації. Це на 5000 мАч, на 10400 мАч і на 16000 мАч. У мене якраз третя варіація. Тепер я вам розповім про сам цей гаджет і чому саме потрібно його купляти, коли ви обираєте Powerbank. І як відрізнити оригінал від копії. І так розпочинаємо. Перше, що завжди повинно починатися відео, це що знаходиться в коробці. В коробці у нас знаходиться ось така собі коробочка, в якій є вложена гарантія, різна бумажечка така, також USB, коротесенький USB провід з USB на microUSB та сам Powerbank. Ось так виглядає коробочка, як бачите. І сам Powerbank. Перше, що потрібно розпочати при огляді цього гаджета, це про його вигляд. Він виглядає дуже красиво. І зроблений він з алюмінія. Як каже сам розробник цього гаджету, то це той самий алюміній, що і використовується в MacBook Air. А зверху і знизу зроблені такі свої пластикові вставки. Знизу у нас характеристики самого Powerbank'а і показується 16000 мАч. А знизу кнопка живлення, заряджати наші гаджети через USB, діоди, на яких відображається заряд акумулятора, та microUSB для того, щоб заряджати сам акумулятор. Вхідна напруга у самого Powerbank'а дорівнює 5 В і 2 А, що досить непоганий показник. Щоб зарядити сам Powerbank, вам потрібно десь 6-7 годин. Ну, це і зрозуміло. А щоб зарядити мій Moto X 2013 року, вам потрібно десь 1-2 години з включеним авіарежимом. Також, що дуже приємно, те, що в Powerbank є два USB входи. Це означає, що ви можете заряджати одразу два гаджети, що досить приємно. Сам Powerbank досить важкенький, він важить 350 грам. Розмір в нього такий, це 145 на 60, при цьому 4 на 22. Також, щоб відрізняти оригінал від копії, вам потрібно просто знати одне. Це те, що сам Powerbank повинен бути таким монолітним брусочком. Самі входи для USB повинні бути білими. І напис повинна така собі бути, як у мене. Відображатися таким білим кольором, на білому фоні, сірим відтінком з надписом. І повинна бути така собі оригінальна коробочка, яку ви бачили в мене в розпаковці. Самим Powerbank я користуюся досить давно, десь приблизно місяць або два. І я навіть не представляю, як я раніше жив без нього. Він допомагає в самих непередбачених випадках. Так що я сам собі купив і раджую вам, і думаю, ви не пожалкуєте. Це все, що я хотів розповісти про Powerbank. Дякую, що подивились, підписуйтесь, коментуйте, дивіться інші огляди. До наступних оглядів. Пока-пока.